станом на 8 ранку, весь 6 червня, тобто другий день після стихії. Бачимо, вода на цьому місці залишається. По відмітці, яку я зробив, бачу, що вона опустилась завчора, це максимум на 3-4 сантиметри. Біда в тому, що не прочищено, щоб її кудись відвести. І автомобілістам доводиться плавати. Автобусного сполучення у ці села немає, дозволу не дають ще на проїзд. Тому у людей, щоб мовити, знову карантин. Тільки на автомобілях, власним ходом. Які хвилі, яким потрібно на роботу цю частину міста, пробують, хто буде велосипедом, хто бо ногами. Це дорога між обласного сполучення на Тернопільщину. Івано-Франківськ, Галич, Підгайці, Сатанів.